Доброго дня, шановні брати та сестри, доброго дня, миряни. З вами мандруючий монах, брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область. Сьогодні я робив хресний хід по селі Білоусівка Чернівецької області. Село Білоусівка славне своїм садівництвом на всю Україну, та й не тільки колись було славне, на весь колишній Радянський Союз. Пройшов я з Христом, зайшов я в село приблизно без 29, зараз 12:31. От за 3 годинки я пройшов приблизно 9 кілометрів по селі з Христом в руках. 9 кілометрів по селі з Христом в руках. Які враження? Говорив з людьми, говорив про все, про Бога, про віру, про життя. Що мене радувало? Радувало те, що багато людей, переважна більшість, коли я йшов з Христом, хрестилися. Це дуже добре. Багато людей мені дякувало за те, що я йду з Христом. Благословляло мене, бажало здоров'я. Я дякую цим людям, у мене просто немає слів. Дуже вдячний. Моральна підтримка під час мандрів з Христом – це дуже добре. З батьма людьми просто, просто хвилини, 2-3-5 ставав, говорив. Були люди, які просили їх благословити. Багато говорило: Христос воскрес, воістину воскрес. Себто православна віра в селі Білоусівка є, була і, я надіюсь, буде. Тепер відверто, без купюр, для тих, хто ділить українців на росіян, для тих, хто каже, що потрібно, одні говорять українською мовою, інші російською, що треба російську заборонити, що треба те. Себто для тих, хто хворіє нездоровим, як би кажуть, тим бажанням заборонити все російське на Україні. Чому нездоровим? Поясню. Вслухайтесь уважно. Село Білоусівка, в ньому проживає значна частина людей, етнічних росіян, старообрядців, липован, як кажуть у нас на Північній Бесарабії. Ці люди давно, ще в 17 столітті, за часів Єкатерини, вони хрестилися двома перснями. Їх переслідували, і вони розійшлись по всій Європі. В тому числі сюди зайшли, на Північну Бесарабію, тут оселилися. Вони розмовляють зараз по-російськи, носять сиві великі бороди, старообрядці, мають свою церкву. Тепер увага! Я говорю завжди правду. І слухайте мої слова, тільки не перекручуйте їх. Без 29 я заходжу в село Білоусівка на Сокирянщині. Без 29. Пройшов від початку села, від базару з Христом до центру. Повертаю. Да, повертаю що? Повертаю до центру села. Стоїть машина на українських номерах. В машині 3 українських парубка. Здорових, вгодовних, мордатих. Видно, місцева білоусівська молода еліта. З ними сидить хто? Мусор. Сидить жирний мусор, який не на Бахмуті, який чомусь в 9 годин уже, початок 10-го, не виконує службові свої обов'язки. Це і прямо в центрі села, на перехресті, мусор з трьома здоровенними мордачами. П'ють каву, курять зигари і жируть булки. Ідемо нах, мені вже 60, без року, 59 буде осени з Христом, я ж нікому нічого не роблять. Мусор виходить з машини, жирні кабани, які розмовляють по-українськи, підкреслюю, молоді вгодовані українці, які не на Бахмуті, вони ж з мусором, віддать місцеві приближені блатні, так? Виходять, починають на телефон щось знімати. Я кажу: телефон приберіть, будь ласка. Вони ж так засуєтилися, як кажуть.
Почали прибирати телефон. Один по-українськи питає, підкреслив мене, а куди ви йдете? І кажу, вас це цікавить? А мені інтересно. І кажу, ну якщо інтересно, я вам дам хрест, підемо зі мною по селі. Замовчали. Я проходжу 50 метрів, чую слово «далбайоб». Це мені сказали 3 жирних українських кабана місцевих молодих жителя села Білоусівка, українці і жирний мусор. В спину сказали, коли мандруючий монах пройшов 50 метрів. Це для тих, хто говорить про українські, кажуть, що от українці, от є такі українці. А тепер, коли я закінчу вже хресний хід, що по селі Білоусівка, мені попадається старенька людина, старообрядець, етнічний росіянин, липованин, з отакою сивою бородою. Побачив мене з хрестом і починає кланятися, починає молитися, починає казати про Святого Миколая, а сьогодні свято Святого Миколая. Вибачте, грішний. З хресним ходом забув вас поздоровити. Усіх святом хресного Миколая. Святого Миколая, простіть мене грішного раба. Здоров'я, мир усім, благословення і перемоги над ворогом. І от старообрядець, етнічний росіянин, липованин, старий, кланяється, хреститься, молиться, поздравляє Святого Миколая, дякує за те, що йду з Христом. Я йому дякую, благословляю його, він мене, здоров'я, миру. Він каже, кланяється низько і каже, міру по-російськи, міру, здоров'я всім нам, українцям, і побіди над врагом. Бачите? Ось для тих, що українці мордаті, жирні, кнурі, з мусором мордатим жирним, не перехрестилися, доброго слова не сказали, навіть взагалі, а жерли булки і пили каву з сигарками, поки наші вмирають на Бахмуті. І ще в спину мені за 50 метрів, долбайоб. А етнічний росіянин сказав, міру, благословення всім нам, українцям, побіди над врагом по-російськи. Так що я дуже прошу тих, хто багато кричить про українську, російську мову, не діліть, брати, сестри, миряни, людей на Україні по національності, не діліть на росіян, на українців, росіян. В окопах під Бахмутом наші хлопці розмовляють на різних мовах, в тому числі по-українськи і по-російськи. Північна Бессарабія, Сокирянщина є частина населення, яка розмовляє на російській мові. Дуже багато російськомовних хлопців воюють зараз на Бахмуті з Сокирянщини, в тому числі з Білоусівки. Не робіть колоту між людьми по мовному признаку, по релігійному признаку. Не робіть колот в Україні. Тільки єдині ми переможемо ворога. Тому що відверто скажу по сьогоднішньому хресному ходу, є такі українці, які розмовляють по-українці, яких я не вважаю за українців від слова взагалі. Так як жирних кнурів з мусором, які сьогодні зі мною розмовляли в центрі села Білоусівки. З вами був мандруючий монах брат Єгор. Буду добиратися зараз до міста Сокиряни Чернівецької області. Ще раз святом Святого Миколая, хай береже вас Ісус Христос, наш учитель та наставник. Амінь.